український співак Монатік показав, як ганяв Дубай на Ламборгіні. Зазначимо, що співак перебував в Об'єднаних Арабських Еміратах у творчому відрядженні. Там же Монатік дав кілька концертів. Український музикант Володимир Ткаченко в співавторстві зі своїм продюсером Оленою Мозговою поділилися несамовитим патріотичним хітом. Композиція під назвою «Я повернусь» була присвячена Україні та її незалежності. Все, що ми з Володимиром Ткаченком думаємо і відчуваємо стосовно війни на Донбасі, ми вклали в цю пісню, написала Мозгова на своїй сторінці в Facebook. На святковій вечері перед стартом ювілейної 20-ї Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська та Володимир Нечипорук зібрали гостей на чергову святкову вечерю, щоб згадати найяскравіші моменти за 10-річну історію українського тижня моди. У дружній атмосфері дизайнери, редактори і модні активісти згадували яскраві і смішні історії зі спільної роботи. Серед модних мастодонтів цей раз виявилась Ксенія Кузьменко, Михайло Ліпаков, Лілія Кузнєцова, Ірина Карабай, Тетяна Абрамова, Олена Голець та багато інших. Відома українська співачка Марія Яремчук знімає кліп на Балі. Режисером відео висував відомий кліпмейкер Алан Бадоєв. Артистка опублікувала у своєму мікроблозі видовищні кадри зі зйомок. За задумом режисера, Марія була в заляпаній багнюкою сукні. Судячи з хештегом, яким співачка позначила фото зі зйомок, новий кліп Яремчук знімає на композицію «Ти в мене є».